Зареєструвалось понад 1000 учасників. Це школярі, студенти та всі охочі. Естафета 5 етапів по 200 метрів. Перший – це символічний забіг, в якому приймають участь всі бажаючі. А потім йдуть учнівська молодь, і студентська молодь, і військові, які будуть змагатися в естафеті 5 етапів по 200 метрів. Стартував перший етап. Другий забіг організували для людей з інвалідністю. Звісно, ми беремо участь і завжди беремо участь з великим задоволенням. Це день, коли ми всі разом зустрічаємось і спілкуємось. Ми завжди беремо участь в змаганнях регулярно. На цій локації естафету організували вперше. Дистанція поділена на 5 відрізків. Учасники мали по черзі передати естафетну палицю на маршруті навколо кварталу, де стоїть будівля міської ради, та повернутися на старт. Я дуже задоволена результатом. Да. Я захотіла прийняти участь. Я дуже задоволена результатом. Я взяла участь, тому що я займаюся легкою атлетикою професійно. І мене запросили. Я сказала: "Добре, побіжу". Ти займаєшся здоровим способом життя. І якби такі заходи були частіше, це було б круто. Хлопці змагалися окремо від дівчат. П'ятнадцятирічний Максим Жмуцький розповідає про свій результат. Так, задоволений результатом. Я вже не вперше приймаю в таких змаганнях участь. Ну, завжди результат ще кращий і кращий, треба прагнути до кращого. Кращі команди отримали нагороди. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.